дізнатися в наступній програмі. Настав час розповісти про все найцікавіше, що залишилось за лаштунками наймасштабнішого кулінарного шоу України. Хто з фіналістів умовляв суддів покинути кухню на початку проєкту? Вона це зробила в цілях піара. Гра, яку вона почала, стала справжньою несподіванкою для мене. Уперше на «Мастер-шеф» кулінарне весілля. Якщо ми зберігаємося як муж і жена, то чому мені муж і жена? Согласна ли ти ділити духовку і плиту, коли буде запара? Согласна. Або кого карета під вінець покликала? Об'являю вас кулінарним мужем і женою, поки Ектор не розлучить вас. Ревнощі Миколи Тищенка. Вона хотіла, щоб я мучився, волновався. Чим обернеться суперництво за серце Юлії? Був такий от небольшой інтимчик, як мужчина водить машину такою на постелі. І що саме удивительне, муж не проти. Кримінал на кухні «Мастер-шеф». Я тебе розчиню на куски з моєго унітазі, хрін тебе хто знайде. Наприклад, почалась війна. Я реально боюсь за свою життя. Я боюсь, що мене просто зараз закопають десь в тому лагері, де ми живемо. Зрада, сльози, відчай та усе найцікавіше, що відбулося за межами кухні. Справжній ексклюзив. Такого на «Мастер-шеф» ще не було. На камеру. Да. Я Ектор Хіменес. Я Ектор Хіменес Браво на неізвісній версії. Я Ектор Хіменес Браво на неізвісній версії «Мастер-шеф». Лише у невідомій версії «Мастер-шеф». Далі ще цікавіше.